виконання робіт, то десь близько року тут активно велися роботи. Щодо кошторисної вартості, це близько 44 мільйонів гривень. Значить, розрахунок ще безпосередньо триває, тому що лише ось нещодавно тут завершилися будівельні роботи. Так, і близько 10% це кошти місцевого бюджету. Ну, але ми не можемо сказати, що ми зупиняємося лише на цьому. Ми розуміємо, що сюди ще потрібно придбувати комп'ютерну техніку і оновлювати її. Ми розуміємо, що STEM лабораторії так само по державній програмі, ми так само будемо сюди ж постачати. За програмою «Нова українська школа» безпосередньо так само. Але вартість цих конкретних будівельних робіт – це 44 мільйони. Можна я уточню? 10% – це 10% з місцевого бюджету. Це мається обласний чи місцевий? Обласний і місцевий. Ага, обласний і бюджет громади. Зрозуміло, дякую.